9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Вогнева активність російських бойовиків на сході країни зменшилася. За добу 6 обстрілів. Найманці били з мінометів у районі Новолуганського та Кримського на Луганщині. На інших ділянках фіксували обстріли з гранатометів і стрілецької зброї. Втрат серед українських бійців немає, повідомили у штабі. А днями на передовій загинули двоє українських захисників. Відома волонтерка Яна Червона та боєць Олександр Мілютін. Ворожий снаряд влучив у позицію військових і не залишив їм шансів на життя. Із побратимами полеглих спілкувався Ігор Левинок. Ближайша посадка у нас уже враги. Наше діло, щоб вони не пройшли далі, не зайняли ту висоту. Дівчатки люблять уже другі ігрушки. На цих кадрах одне з останніх інтерв'ю Яни Червоної. Лютий цього року. Кулеметниця окремого батальйону «Донбас-Україна» в окопах біля своєї зброї. Яна мала принципову позицію – не служити в штабі, а битися з ворогом на передовій. З одної сторони дочку віця, з іншої сторони тут пацанів бросять. А вдруг вони там наступлення пойдуть, а вдруг вони там сєпарів захватять, а вдруг по ним зараз стріляють. І ось з цими мислями просипаєшся, засипаєш. У лави Збройних сил харків'янка і відомий волонтер Яна Червона записалася 2016-го. Отримала звання старший солдат. Захищала Україну в найгарячіших точках. Благодаря от цьому всьому ми взагалі поняли, що таке Україна. Я вивчила гімн України. У мене з'явились перші віночки, перші вишиванки. Я почала з дітьми вдома розмовляти на українській мові. Напередодні серед білого дня позицію Яни в околицях Новозванівки окупанти накрили вогнем із великокаліберної артилерії. У бліндаж, де перебувала кулеметниця, влучив потужний снаряд. Шансів вижити не було. По нашим розвідданим, 100% працювали російські спеціалісти, в кавичках. Вот. До этого там были обнаружены техника, которая может быть на вооружении только у российских войск. Разом із Яною Червоною загинув іще один боєць. Водій бойової машини Олександр Мілютін за позивним «Деда». Родом із Бахмута, побратими називали його душею колективу. Это общительные, добрые, порядочные, честные люди. Именно настоящие патриоты Украины. Нещодавно Олександру Мілютіну виповнилося 50. У нього залишилася дочка. А за 2 тижні Яна Червона мала би справляти 40-річний ювілей. Без матері лишилося 2 неповнолітніх дітей. А ти скорбиш? З Луганщини Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». На мінах на Донбасі підірвалися 269 цивільних людей, 27 з них – діти. Таку статистику за 5 років війни оприлюднили напередодні в Міністерстві оборони. Там зазначили, майже 16 тисяч квадратних кілометрів Луганської та Донецької областей нині становлять загрозу через міни та вибухівку, що лежать у землі. Нагадаю, з 2016-го за участі міжнародних організацій розміновано 378 гектарів території та виявлено майже 1000 вибухонебезпечних предметів. Комітет закордонних справ Сенату США затвердив і рекомендував до схвалення резолюцію, яка закликає забезпечити свободу навігації у Чорному морі, написало на своїй фейсбук-сторінці посольство України у США. Сенатори закликали президента Сполучених Штатів невідкладно провести спільну з американськими союзниками операцію, щоб забезпечити свободу навігації в Чорному морі та продемонструвати підтримку міжнародно визнаних кордонів, зокрема, принципу безпечного проходження суден Керченською протокою і Азовським морем. Проєкт резолюції також містить підтримку щодо скасування будівництва газопроводу «Північний потік-2». ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів. На першому місці залишився шоумен Володимир Зеленський. Він отримав 30,24% голосів. Президент Петро Порошенко на другому. За нього свої голоси віддали 15,95. На третьому лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У неї 13,40. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка 11,67% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур має відбутися 21 квітня.
Живий презент. У вихованців реабілітаційного центру на Львівщині тепер є мініферма. Свійських тварин подарували військові зі США, які зараз тренуються на Яворівському полігоні. Армійці переконані, нові друзі допоможуть малечі з одужанням і навчать відповідальності. Перші результати бачила Христина Гашенко. Дві кози, дві качки, вівці та кури – всі у невеличкому хліві. Поруч з тваринами – вихованці місцевого реабілітаційного центру. Радості малеча не приховує. Особлива увага тут до маленьких овечок та баранчика. Павло старається тваринам дати клички. Назвемо Марія, Надя, там, як хочеш, так назвемо. Як будемо називати? Баранчик Стьопа. Ну, не буде баранчик Стьопа. Овечка. Овечка. Таня. Таня, друга Валя. Діти підопічних не бояться, навпаки, з неабиякою цікавістю спостерігають за ними, а дехто навіть залазить у стіло. Кози реагують дещо неспокійно. Вона боїться, бо людей багато, зато вона боїться. У Максима вдома лиш кури, тож кіз, каже, доглядатиме із радістю. Їсти давати, привикати до них, і буду доглядати їх, гуляти з ними, ходити по території. І на озеро пити, на ходити будуть. Піклуватися про тварин малечу навчатиме фермер із центру. Будемо бур'єри робити спеціально, щоб вони паслися. Розведуться більше, на другий рік вже буде їх. Будемо годувати, діти будуть допомагати, діти будуть вчитися біля них. Яка саме живність дітям до вподоби, військові розпитали у вихователів центру. Згодом тварин купили у місцевих фермерів. Коли ми приїхали вперше, то поцікавились, що треба дітям у Краковецькій школі, чи тварини, чи щось інше для терапії. Ці тварини повинні навчити дітей передусім відповідальності, як їх годувати, як за ними доглядати. Якщо говорити про курей, то як збирати яйця, а потім як їх використовувати для себе. У Краковецькому навчально-реабілітаційному центрі виховують 50 дітей, із них 30 з фізичними вадами. Після закінчення навчання таким дітям складно буде знайти роботу, тож фермерський досвід допоможе їм у майбутньому, певна директор центру. Така контактна ферма, де дітки самі будуть доглядати тих твариночок, будуть піклуватися про них, ну, здобудуть навики догляду за тваринами, будуть знати, що це можна і реалізовувати продукт. Тобто вони зможуть собі надалі чи працевлаштуватися, тому що фермерство процвітає в Україні, це їм допоможе надзвичайно. У реабілітаційному центрі згодом планують розширити мініферму, утім, яких саме тварин заведуть, ще не знають. Кажуть, спершу порадяться із вихованцями. Христина Гашенко, Юрій Голубінко, новини телеканал Інтер, Львівська область. У Києві в Голосіївському районі вибухнула автівка. Про це повідомляє столична поліція. Правоохоронці, що приїхали на виклик, побачили пошкоджену машину, яка належить місцевій жительці. За попередньою інформацією, внаслідок вибуху поранено чоловіка. Його у важкому стані доправили до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами». Четверо людей померли на Дніпропетровщині, ймовірно, через отруєння чадним газом, повідомили в ДСНС. Трагедія сталася у Петропавлівському районі, тіла виявили в приватному будинку. Серед померлих 14-річна дитина. Причини і обставини загибелі людей встановлюють. Від сьогодні до київських шкіл починають приймати першачків. Про це повідомляє прес-служба Київської міської державної адміністрації. Там наголошують, що другий рік поспіль усі першокласники навчаються за єдиним державним стандартом. І під час вступу до школи більше не проходять тестування. Цьогоріч до навчальних закладів насамперед будуть зараховувати дітей, які проживають поруч. Загалом очікують понад 33 тисячі першокласників. Медреформа в дії. В Україні запроваджують електронні картки у медзакладах. Щоправда, наразі система функціонує тестово. Коли остаточно запрацюють електронні нововведення і чого їм бракує, розповість Гліб Гаврилов. Без тисняви у коридорах і паперових карток у реєстратурі. Такими намагаються зробити українські поліклініки. Усе завдяки запровадженню електронних черг і медкарток. Та якщо перші вже активно діють в амбулаторіях, то електронні картки тільки тестують. В тестовому режимі, да, ми заповнюємо ці картки. Є скорочена схема, є повна схема, також є схема кодування цих діагнозів. Віктор Іванович прийшов до терапевта зі звичайною паперовою карткою. Чоловік підписав декларацію з лікарем рік тому. Однак поки що відомості з його картки до електронної бази не внесли. Ви вибачте, будь ласка, тому що лікарі треба обучення пройти раз для електронної.
і більше часу у лікаря віднімається времени, чим паперово швидше було. Лікарі розповідають, система електронних карток має запрацювати повноцінно лише з 1 червня і буде доступною для тих, хто уклав угоду з лікарем. Поки що медики мають час, аби звикнути до нововведень. Дуже багато лікарів испытывали сложности, потому что программа новая, многие вообще не могли работать с компьютером, и пришлось этот сложный этап пройти. Но, что меня самого удивило, даже возраст 70 лет – это не помеха, чтобы научиться работать с этой программой. Утім, попри наявність електронних, від паперових історій хвороб ніхто не відмовиться. Усе вестиметься паралельно. Нам ще треба відпрацювати цю систему. Воно не може бути з першого числа. От сьогодні стало перше число і все, все відміняється. Тобто ми ще будемо працювати і з паперовими картками, і з електронними картками. Якщо лікарям усе зрозуміло, то в пацієнтів започатковані новації викликають чимало запитань. Мы не поняли до конца, как оно будет работать, потому что пока что мы пользуемся только электронной очередью. Дальше, как будет работать система, вот электронная карточка, как она будет создана, как ей можно будет пользоваться, пока не ясно. Насколько будет возможность заходить, не будет ли там в системе перебоев, это очень важно. Втім, сподіваються, складною вона не буде. Я тоже как будто бы пожилого возраста и не вижу в этом никаких проблем. Элементарное знание того же комп'ютера. Наразі медики мають менше 2 місяців, щоб остаточно опанувати електроніку. Пацієнтам же лікарі радять поквапитися із підписанням декларації, хто цього ще не зробив. Гліб Аврилов, Сергій Мєсоєдов та Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер. Росія – головна загроза для НАТО. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг під час виступу в американському сенаті напередодні. Він засудив агресивні дії Росії, зокрема анексію Криму та її спроби дестабілізувати західний світ. Попри всі загрози, які йдуть від Москви, у НАТО сподіваються на подальші діалоги з Кремлем для покращення безпекової ситуації у світі. НАТО не має наміру розміщувати наземні ядерні ракети у Європі, однак НАТО завжди буде робити кроки, необхідні для забезпечення ефективного стримування. Я і далі закликаю Росію повернутися до виконання договору про ліквідацію ракет. Але досі Росія не зробила жодного кроку в цьому напрямку, а час спливає. Ми не хочемо нової гонки озброєнь, ми не хочемо нової холодної війни, але ми не маємо бути наївними. Сенат США планує представити Конгресу нову версію законопроекту про санкції щодо стримування впливу Росії на вибори. Документ спільно підготували демократи та республіканці. Ним передбачено, що директор національної розвідки США протягом 30 днів після будь-яких виборів федерального масштабу має відзвітувати, чи впливала на них Росія або інша іноземна держава. У разі такого втручання санкції пропонують запроваджувати протягом 10 днів. Вони стосуються банківського, енергетичного і оборонного секторів. Крім того, новий варіант містить заборону на будь-які операції з російським державним боргом. Сполучені Штати повністю припинять закуповувати російські ракетні двигуни РД-180, які використовують для запуску військових супутників. За словами голови космічного командування ВПС США генерала Джона Реймонда, Пентагон планує зробити це протягом наступних 3 років. Нагадаю, ще 97-го США уклали угоду з РФ про постачання понад 100 таких двигунів на суму близько $1 мільярда. Поважати особистий простір жінок у майбутньому, пообіцяв Джо Байден. Колишній віцепрезидент США записав відео, в якому пояснив свою поведінку. Раніше політика демократа звинуватили у небажаних і принизливих дотиках. Приміром, 2014-го він обійняв за плечі та поцілував у голову членкиню асамблеї штату Невада Люсі Флорес, яка представляла демократичну партію. Байден пояснює, що не хотів завдавати комусь незручностей, а лише прагнув налагодити людський контакт. Утім, візьме до уваги усі претензії на майбутнє. Рідкісну китайську гігантську саламандру врятували на британській митниці. Унікального представника земноводних знайшли в контейнері, коли його намагалися переправити до Британії. Тепер тварина мешкає у лондонському зоопарку. За свої гігантські розміри та рідкісність китайська саламандра занесена до Червоної книги. Її вага може сягати 30 кілограмів, а величина – зросту 10-річної дитини. Ніч у музеї. Уперше в історії охочі зможуть провести вечір серед шедеврів у Луврі.
Таку акцію запропонував один із сервісів з оренди квартир на честь 30-ї річниці уславленого Паризького музею. Кому пощастить погостювати у Монни Лізи та що очікує на переможців, знає Оксана Гашева. Орендувати Лувр на одну ніч – можливо. Вперше у знаменитому музеї розіграють унікальну нічну екскурсію на двох світовими шедеврами мистецтв. Двом щасливчикам, переможцю конкурсу та його супутнику, влаштують елітну подорож музеєм. Їх супроводжуватиме гід, який раніше проводив коридорами Лувру, президентів та знаменитостей. Переможці конкурсу зможуть почуватися у Луврі як удома та проникнутися його магією. Музей буде повністю порожній. Окрім них, там буде лише гід, який допоможе парі з головою поринути в історію мистецтв. Це немов опинитися у касті. Переможці зможуть насолодитися аперитивами разом з Моною Лізою у її розкішній вітальні, яка розташована в самому серці Лувру. Опісля вони відправляться на пишну вечерю по сусідству з Венерою Мілоською. Далі на гостей чекає акустичний концерт у покоях Наполеона III. Закінчиться вечір ночівлею у скляній піраміді та ранковим сніданком у ліжку. Сама думка про те, що можна заснути під дахом відомої скляної піраміди, схоже на божевілля. Безумовно, раніше ніхто цього не робив. І не робитиме. Це виняток лише на одну ніч, дійсно унікальна подія. Я думаю, безліч людей замислювалися, яким стає музей уночі, коли тут нікого немає і панує абсолютна тиша. Тепер переможці цього конкурсу зможуть отримати відповідь на це питання. Володаря запрошення на унікальну екскурсію визначить не кількість грошей у гаманці, а удача. Ним стане переможець конкурсу, який організував онлайн-сервіс для розміщення та пошуку житла у різних куточках світу. Для нас Париж – це дуже особливе місто. Це одна з найважливіших туристичних точок для наших клієнтів, отже, і для нас. Тож ми не вперше проводимо тут акції. Раніше ми пропонували провести ніч у паризьких катакомбах, океанаріумі чи галереї Лафаєт. Цьогоріч ми святкуємо 10-річний ювілей, тож вирішили підготувати щось приголомшливе. Подати заявку на конкурс можна до 12 квітня. Його учасники мають відповісти на запитання, чому саме ви станете ідеальним гостем Мони Лізи. Автор найоригінальнішої відповіді здобуде перемогу та можливість провести вечір 30 квітня у Луврі. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.